Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. У ньому ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Наталія Привалова. Сухий та теплий листопад радує своєю природною красою та золотим листям. Ця чудова пора збіглася з дуже приємною подією. Село Бутівка, що на Лиманщині, відсвяткувало свій день народження. Як вміють відпочивати місцеві жителі, дізнавалися наші кореспонденти Сергій Бяков та Марія Ткачук. Село Бутівка знаходиться поруч з іншим населеним пунктом Дмитрівкою та підпорядковане його сільській раді. Досить невеличке, з населенням понад 120 осіб. Має цікаву багаторічну історію. Місцеві кажуть, що їхньому селу близько 150 років, тому свято повинно відбуватися на рівні. У вузькому колі знайомих та друзів на центральній вулиці Бутівки зібралися місцеві жителі, аби відзначити День села. Гостей зустрічали музикою та гостинним застіллям. Про організацію свята каже голова Дмитрівської сільської ради Наталія Муравйова. Давно не проводили свято в села. Більш проводили кожного року в селі Дмитрівка, тому що там центр нашої громади. Тут дуже живе поважне населення, яке я дуже поважаю, яке я дуже люблю. Тут започаткувалося все від пана Бутівського, яка була тут усадьба. Тому ми тут сьогодні проводимо свято села. Хто допомагав в цьому? Звісно. Наш Олег Чумбірович Кутателадзе, Віталій Олегович Кутателадзе, депутат районної ради, наші фермери. Спочатку привітали людей літнього віку та тих, хто своєю працею заслужив любов та повагу. Серед них Нікіфоров Віктор Степанович, який брав участь у ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. Феченко Людмила Миколаївна, соціальний працівник, яка і зараз допомагає одиноким громадянам. Ці та інші поважні бутівці отримали щирі вітання та подарунки. Далі почалася концертна програма. Нехай багаті врожаї не покидають нашої землі, щоб зі столу в нас не вибувало і ковбаса, і м'ясо, і сало, і щоб на нашій славній Україні була щасливою людина. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати, це моя земля. Потім були ще пісні та запальні танці. Всі згуртувалися за великим столом. Спілкувалися та вітали один одного, бо у Бутівці живуть дуже щирі люди, які заслужили на краще життя. Нагадаємо, що в даний час в цьому населеному пункті вирішується питання, до якої ОТГ приєднатися в найближчому майбутньому, адже переважна більшість мешканців Бутівки прагнуть увійти до Визирської об'єднаної громади. Тому їхні побажання у День села зрозумілі. Продовжують Світлана Зайцева, Людмила Феченка та представниця молодого покоління Дар'я. Бажаю всім терпіння, саме головне, що ще, щоб все було до лучшого, тим більше, що ми хочемо присоєднитися до громади Визирської. Щоб було всім здоров'я, саме головне, а то все остальне буде. Совмісно з Визиркою ми владимо все. Злагоди, щастя, миру, всього самого найкращого. Докладніше про концертну програму розповіла художній керівник свята Альона Кришун. Виступали у наші активісти села. Це Бойко Оксана, її донечка Аня, своїми великолепними, як правильно сказати, піснями. Я участвувала як художній керівник, наставник. Всі активісти, які небайдужі до свого села. Олександр Жовтобрук – агровиробник та підприємець. Хоча сам і не живе безпосередньо у Бутівці, проте працює тут багато років і теж небайдужий до цього села. Вся моя, скажімо так, кар'єра в цьому бізнесі, агробізнесі, що розпочалося все з села Бутівка. А іменно тут були люди, які перші мені повірили, і їхню довіру я оправдав. Тобто усіма силами, можливостями, які були на той час, старалися людям оказати якусь поміч. На свято завітав також перший заступник голови Визирської сільської ради Олександр Токменінов. Знає він Бутівку багато років та пам'ятає, це село квітучим. А відтак бажає йому рухатися далі та розвиватися. Жителі Дмитрівки, Бутівки, о тому, щоб вийти в состав Визирської громади. Я думаю, що наші депутати нашого Визирського сільського совету підтримують їхні пропозиції, і ми приймемо їх в громаду. І потім, в майбутньому, гораздо краще
будут условия проживания людей на данной территории, в данном населенном пункте. Побажаємо жителям Бутівки, аби скоріше відбулися зміни на краще в їхньому селі. Кошти на препарати для хворих на діабет, на муніципальну варту та зміни до бюджету на 2019 рік. У Южному відбулося 36-те чергове пленарне засідання міської ради 7-го скликання. На порядку денному понад 40 питань, котрі депутати більшістю голосів підтримали. Більше подробиць у наступному сюжеті. Сесія Южненської міської ради, як завжди, проходила бурно. Близько 40 хвилин депутати приймали порядок денний і після цього приступили до його обговорення. Так, обранці схвалили виділення 377 тисяч гривень на закупку інсуліну для хворих на діабет. За словами головного лікаря Южного Романа Лиманського, держава не забезпечує повністю населення необхідними препаратами. Тому і виникла така необхідність профінансувати придбання ліків за кошти міського бюджету. Немає інсулінів, нема препаратів. Є історії, про які ми з вами говорили, що люди знаходять ці препарати за межами і Одеської області, в тому числі, і до мене хворі зверталися. І я дзвонив головним лікарям, в тому числі і обласних лікувальних закладів, установ, для того, щоб знайти, для того, щоб людям допомогти. Тобто проблему цю, яка торкається забезпеченням інсуліну і за захворювання сахарний діабет, не боюся це говорити. Цю проблему склала держава. Держава взяла на себе зобов'язання, але за зобов'язання не виконане. Окрім того, депутати підтримали проєкт рішення про виділення коштів на систему відеоспостереження для комунального підприємства «Муніципальна варта». Увеличилась цена на следующий год на содержание видеонаблюдения. То есть его обслуживает организация, которая выставила счет чуть больше, поэтому были внесены изменения и все. То есть это единственное изменение, которое идет по муниципальной варте. Проголосували і за зміни до Южненської казни на 2019 рік. Шляхом перерозподілу проводяться зміни до місцевого бюджету. Так, тепер заплановано кошти на проєкт будівництва гуртожитку у першому мікрорайоні, на благоустрій та продовження реконструкції проспекту Миру та на субсидії. Про те, куди спрямують кошти в освітянській сфері, розповіла Людмила Паскаль, начальник фінансового управління міської ради. Передбачаються кошти на загальноосвітні школи міста та дитячі садки на загальну суму 7 568 тисяч гривень. А саме, загальноосвітна школа номер 1, реконструкція спортивного майданчику 5 мільйонів гривень, придбання предметів, обладнання для проведення протипожежних заходів 1 мільйон 64 тисячі гривень, з яких школи 479 тисяч, дитячі дошкільні заклади 585 тисяч гривень. Видатки на забезпечення по програмі «Нова українська школа» передбачається в розмірі 1 мільйон 207 тисяч гривень, проведення поточних ремонтів по установленню та й закладом освіти складає 269 тисяч гривень. Варто зазначити, що в рамках сесії депутати підтримали додаткове питання відносно звернення колективу «Порту Південний» до уряду з проханням не допустити звільнення виконуючого обов'язки директора підприємства Анатолія Яблуновського. Вітати поважних людей літнього віку з ювілеєм вже стало доброю традицією у Визирській об'єднаній територіальній громаді. Цього разу під пильною увагою односельців опинилися відразу два іменинники у першотравневому. З круглою датою, а саме 70-ю річницю, вітають ювіляра Анатолія Івановича Мусієнка, жителям Першотравневого, односельці, колеги, представники команди розвитку, а також голова Першотравневої ветеранської організації Олександр Бондарчук, яка багато років особисто знає іменинника. Анатолій Іванович, родной ти наш дорогой. От всей души мы тебя поздравляем с твоим юбилеем, прекрасным таким юбилеем, молодым. Желаем, самое главное, крепкого здоровья тебе, благополучия, счастья, все самого доброго. Чтобы в вашей семье было здоровье, взаимопонимание, уважение и любовь. А ви для нас самий такий прекрасний чоловік, який много здесь трудився. Дай Бог, щоб і далі продовжував трудитися і, саме головне, здоровіть і здоровіть. Спасибо. Сам Анатолій Іванович дуже схвильований, проте це хвилювання приємне. Я, звісно, тронути цим питанням так приємно, звісно, не чекав я цього. Ну, я всім,
всім-всім, і жителям селя, і Кутталадзе, і вам, всім желаю щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, щоб у вас злагода, доброта вдома була, повага. Ну, як кажуть, і щоб Бог дав вам всім здоров'я, натхнення і всі вашій роботі во всьому. Дякую, дай Боже всім здоров'я. Анатолій Мосієнко заслужив повагу своєю працею та ставленням до людей, говорить Олександр Бондарчук, голова першотравневої ветеранської організації. Анатолій Іванович Мосієнко в своє время когда-то был инженером на птицефабрике, потом он был директором, он ездил это, в Любополе он работал, насколько я так это помню, тоже там возглавлял, а потом возвратился сюда к нам и продолжает, он в сельском совете работает. Далі з квітами, подарунками та щирими вітаннями наша дружня компанія вирушила до оселі також дуже поважної першотравневому Любові Савівни Браславської. На протязі багатьох років вона зробила дуже багато добрих справ, розповідає голова першотравневої ветеранської організації Олександра Бондарчук. Любов Савовна – это вообще человек, которая принимала всех наших младенцев, как говорится. Она именно ходила как патронажная сестра именно по деткам. Она до сих пор работает, никогда ни в чем не отказывала. Для ювелярки Любови Савівни щастя складається з простих речей. Це любити свою роботу, виростити дітей та онуків, щоб всі були здорові. Вчителі Визирської школи взяли участь у фестивалі «Педагогічна надія Лиманщини», який проходив в рамках фіналу районного етапу конкурсу «Вчитель року 2020». Надію на те, що в сільські школи прийдуть молоді й висококваліфіковані кадри, виправдовує 30-річний вчитель Володимир Дворковий. Другий рік він вчить історії та правознавство школярів Визирської ЗОШ та є класним у всіх сенсах керівником для 22 шестикласників. В районному фестивалі «Педагогічна надія Лиманщини» Володимир вирішив брати участь за пропозицією колег, які обіцяли підтримати його у виступах і обіцянки своєї дотрималися на 100%. До конкурсу, як бачите, допомагали дуже сильно підготуватися. Все-таки перший раз беру участь у такому конкурсі, трохи є розгубленість, невпевненість, але завдяки дружньому колективу і загальній підтримці все-таки підготовлюсь до весь. На сцені разом з Володимиром Дворковим виступала і директор Визирської школи Яна Куліченко. 2 роки тому вона так само брала участь у районному конкурсі «Вчитель року» та посіла перше місце, особистим прикладом показуючи, що вчитель може розвивати себе різнобічно. Сьогодні, коли Визирка об'єдналася з сусідніми селами у Визирську ОТГ, Яна Миколаївна сподівається на те, що такий фестиваль-конкурс буде проводитися і в їх громаді. Я думаю, що такі конкурси і фестивалі, вони, звісно, об'єднують весь колектив. Ми готувалися дуже довго, ми шили самі костюми, ми планували хореографічні номери, і це сплачує, це єднає, це вносить таку родзинку, скажімо, в колектив. І це дуже гарно, я би хотіла, щоб це продовжувалося і в нашій Визирській громаді, коли повністю освіта буде функціонувати в нашій громаді як єдине ціле з 3 сіл. Ось. І головне, що такі конкурси, вони і підтримують таких молодих спеціалістів, які дають їм ось такий поштовх до роботи, показати свою креативність, показати свою творчість, показати себе. А це теж не є мало важливим у нашій роботі – вміти показати себе, щоб бути цікавим для дітей. Упевнений в тому, що у Визирській ОТГ вчителі шкіл матимуть можливість професійно розвиватися та брати участь в профільних конкурсах і депутат обласної ради Олег Кутетеладзе. У минулому році справжнім сюрпризом для лауреатів конкурсу «Вчитель року 2019» став загальний призовий фонд у 150 тисяч гривень, який надали меценати – народний депутат України Олександр Пресман і депутат обласної ради Олег Кутетеладзе. На думку Олега Джумберовича, вчителі повинні і матеріально відчувати, що їх поважає суспільство. Знаєте, от в цьому році мене якось навіть не пригласили. И ничего не сообщили по этому вопросу. И поэтому, чем мы будем заниматься этим вопросом, если нас там не просят. Но я рассчитываю на то, что другие предприниматели, которые работают в районе, в оставшемся районе, который там есть, мы сейчас вышли из этой громады, они подхватят это все дело. Подорожі. Така була тема фестивалю «Педагогічна надія Лиманщини-2020».
Учасники феєрії за допомогою своїх номерів подорожували по різних країнах і представляли ту з них, яка найбільше їх надихнула, розповідає Володимир Дворковий. Сьогодні в мене два виступи. Відповідно, було дефіле, це загальне, потім подорож країною в мене в даному моменті була Індія, і ще буде моє хобі. Всього у фестивалі «Педагогічна надія Лиманщини» брали участь 5 молодих вчителів. Любов Янковська від Кремідівської школи, Ірина Никіфорова від Доброславського НВК, Олена Ігнатьєва з Олександрівської ЗОШ, Володимир Дворковий з Визирської школи та Аліна Чечет від Фонтанського НВК. Цей фестиваль традиційно проходить у рамках фіналу районного конкурсу «Вчитель року». Протягом 2 місяців 7 вчителів шкіл Лиманщини демонстрували свої знання та таланти, виконуючи конкурсні завдання, розповідає Марія Косуліна, виконуюча обов'язки керівника відділу освіти, молоді та спорту Лиманської РДА. Проходили етапи, це було і психолого-педагогічне тестування, і вони повинні були зробити певний ряд відеоуроків, які потім також оцінювалися. Також вони були повинні провести відкритий урок, тобто ці етапи були протягом півтора, майже 2 місяців, і сьогодні були саме підсумки вже цього конкурсу. Вчителем року 2020 стала вчитель історії Олександрівської ЗОШ Лариса Щоголєва. Я дуже щаслива, я так хвилювалася, так боялася входити на сцену, але мені дуже сподобалось. Я дуже рада, що мої старання помітили, я чим дуже пишаюся. У мене 6 клас, вони дуже емоційні, вони дають мені заряд емоцій для того, щоб працювати. І коли я бачу, що вони покращують цю поведінку навчанні, я розумію, що я не дарма вкладаю сили і час витрачаю. Я дуже цьому рада. В цьому році Лариса Щоголєва представлятиме Лиманський район на обласному етапі фестивалю «Вчитель року». На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає невичерпної енергії для реалізації найкращих ваших планів. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.